6 квітня у США презентують документальний фільм студії IMAX Панди. У стрічці йдеться про китайську базу для панд Чангу. На ній вчені вирощують дитинчат ведмедиків у штучних умовах, аби зберегти популяцію, яка на межі вимирання. У стрічці покажуть, як маленьких панд вперше відправляють у ліс. Для вчених це дуже важлива місія, адже всього у світі залишилося дві тисячі таких ведмедів. Китайські та американські науковці працювали впродовж багатьох років, щоб забезпечити пандам майбутнє на створення фільму. Кінематографістів надихнули розробники програми, яка допомагає малюкам адаптуватися у світі дикої природи. Автор фільму Дрю Фелман каже, що найважче для нього було переконати працівників бази, що фільм варто знімати. Як ми повинні були заслужити довіру вчених, так і вони повинні були довести нам, що заслуговують на те, аби стати центром нашого проекту. Ми хотіли, щоб вони нам надали доступ до своєї роботи. А дослідники хотіли переконатись, що ми покажемо історію правдиво. Американський біолог Джек Коввен впродовж двох років працював у бамбуковому лісі Ченгу з пандою Ченчен. -Чен. Одного разу ведмедиця несподівано захотіла вийти з території парку вперше. Це і є головна мета всього проекту допомогти пандам, які народжені у закритих умовах та оточені людською турботою, вийти у світ дикої природи для повноцінного життя у звичайних умовах. Панди національний символ Китаю. Головними загрозами їх виживання є втрата середовища проживання та дуже низький рівень народжуваності, як у неволі, так і в дикій природі.